Сьогодні ми поговоримо про старість. Дехто вважає, що це наше майбутнє. Дехто вважає, що це не для всіх. І сьогодні ми будемо говорити на ці та інші теми. Мій гість Валерій Антонюк. Валерій, іноді мені діти кажуть такі речі: Папа, ти старієш. Але в 38 років це звучить як образа. Старість це що? Це добре, це погано, це нагорода або це покарання. Я думаю, що старість це визначений Богом період, який він визначає для абсолютної більшості людей. І тому старість це задум Божий. Ми не можемо розглядати його як покарання чи нагорода. Хоча Біблія більше говорить про довгі роки життя як нагороду, старість це наше майбутнє всіх людей. І старість це особливий сезон, який Бог задумав для того, щоб людина могла підготуватися до вічності. Коли відбувається уповільнення руху, коли ми втрачаємо здібності фізичні, це велика Божа мудрість для того, щоб показати людині. Куди вона направляється, куди вона йде і що буде за межею старості? Тому для мене старість це благословений період, в який і я війду, і ти війдеш, і кожна людина війде. І коли молоді люди говорять про старших, що вони старі, я думаю, що це перші сигнали про те, щоб про це думати серйозно. Якщо це нагорода, якщо це благословення, то чому трапляється так, що бездоганні... Люди найбільш вразливі, вони помиляються, сильні помиляються, а сміливі взагалі стають занадто обережними та полохливими. Я думаю, що це не випадково. Зрозуміло, що старість є наслідком ось того грехопадіння, яке відбулося ще колись в Єдемі, і Бог задумував спочатку життя людини не зовсім таким, яким є сьогодні життя людей. Але справді на старість людина втрачає свої кондиції, вона втрачає свої здібності і розумові, інтелектуальні, природні, фізичні, багато в чому вона змінюється. І тому, коли ми говоримо про старість з такої точки зору, ми маємо розуміти, що тут має бути підготовка до старості. Тому що в старості людина видає і розкриває все те, чим вона жила, що для неї було цінним. Які цілі вона переслідувала в житті, чого вона досягнула і чого не досягнула. Старість відкриє цей портрет. І тому потрібно пам'ятати, що якраз в самі такі наші роки 70, 80, можливо, далі, людина себе покаже насправді, ким вона була. Але ця підготовка і цей відкритий портрет якраз говорить про те, що людина входить в вічність. І це не випадковість, але Божий задум для того, щоб людина приготувалася до вічності. Люди намагаються пригальмувати старість, уповільнити її, зна... знаходять або шукають від неї ліки. Може, це є теж вихід? Я думаю, що елексиру молодості ще ніхто не придумав. І навіть якщо хтось може собі продовжити трошечки життя. Як кажуть люди, так? він все одно помре. З Божої точки зору, чи це 80 чи 100 років, це нічого. Тому коли людина бореться за молодість всіма силами і намагається якось уповільнити цей процес, це зрозуміло. Тому що люди... В цьому немає нічого поганого, так? В цьому немає нічого поганого. Ну, тримати себе в гарній фізичній формі. Це нормально. Людина на старість відчуває себе краще. Вона, наприклад, дбає про своє здоров'я. Це добре. Але реальність є такою, що старість все одно прийде і прийдеться помирати. Тобто, людина, якщо дожила до, до таких років, вона має свідомо розуміти, що вона входить у цей сезон і вона має прийняти цей сезон від Бога. З якими проблемами старості вам доводилось мати справу? Що більш за все дратувало, як молоду людину? Знаєте, чим старше я стаю, тим менше мене старість дратує. Але коли ми говоримо за покоління, за нову генерацію, яка змінює тих, які відходять з землі, то я думаю, що це напруження завжди є в деяких таких моментах. По-перше, це нерозуміння часу. Час змінюється, умови змінюються. Багато речей в цьому світі важко пояснити, і тому старші люди, вони на це важче реагують. І не розуміючи ось тих перемін, часто старі люди вони нарікають на те, що є. І я думаю, що це певний виклик в порозуміннях між поколіннями. Інше, коли людина більше згадує минуле. Воно ну, так само з цим пов'язано, тому що, як кажуть, кращі роки вони позаду, там було здоров'я, там був успіх, там була кар'єра і різні різні речі. А тепер я не можу перейти, наприклад, по кімнаті. Тому я думаю, що життя минулим і нерозуміння сьогодення це основні виклики, з якими зустрічаються молоді люди, коли вони спілкуються з старшими людьми. Життя минулим це недолік або це природня реакція. Це природня реакція, але вона може бути негативною тоді, коли людина живе тільки минулим. Не випадково в старості люди згадують минулі роки, своє дитинство навіть. І часто я, я бачу, як стара людина вона в подробицях пам'ятає, що було в дитинстві. Вона згадує молоді роки. Коли вона одружилася, коли народжувалися діти, коли різні події відбувалися, це не випадково, бо старість як уповільнення руху, можливостей приводить до того, що людина має проаналізувати своє життя. І це правильно. Уявіть собі, ну, є люди, які в старості швидко помирають, але більшість все-таки мають цей, цей час. Це задумано Богом. Для того, щоб людина загальмувала. Оцінила своє життя і приготувалася до вічності. Тому жити минулим в старості неправильно. Але аналізувати прожити життя, зробити правильні висновки, можливо, в чомусь розкаятися навіть це дуже правильно. Тому в старості не дивно, що багато людей згадують минулі роки, тому що їхнє серце відчуває і їхня совість говорить до них, і Бог говорить, що життя закінчується. І його потрібно закінчити правильно і переступити поріг смерті. І не всі старі люди живуть минулим. Є старші люди, які дуже чітко відчувають ритм сьогоднішнього дня. І тому це залежить від духовного розвитку, від стосунків з Богом, залежить від цінностей, які сповідувала людина в своєму житті, і тому навіть в старих своїх от роках людина може відчувати сьогодення. Власне, я вірю в те, що якщо людина має правильні стосунки з Богом і вона фізично здорова, то вона відчуває сьогоднішній день навіть і в старості. Найбільша спокуса старості. Або не... топ-3 найбільших спокуси старості, на вашу думку? Я назву найбільшу. Це незадоволення, нарікання, претензії. Тобто людина не відчуває себе комфортно у цей період. І від цього багато претензій до інших очікувань, капризність відповідна. І знову ж таки, це пов'язано з тим, ким людина була все життя. Це найбільший виклик. Хоча є люди, які у старості вдячні, задоволені, і є багатством для багатьох людей. Я вам скажу, що в моєму житті, коли мені було ще років, можливо, 28, один із старших служителів, пастир церкви, сказав мені. Аваліра, дивися на старших людей і роби зараз те, що вони роблять. Бо так. тільки з роками ти зрозумієш, що це правильно. Я відразу не зрозумів цю пораду, але в деяких сферах життя я почав це робити, практикувати. І, і скажу, що це було великим благословінням для мене. Не чекаючи таких років, вчитися у них. І тому старші люди є великим благословінням для молодших, щоб вони не робили чи ті помилки, чи не, не збочили кудись, але навчалися у них. І в цьому, я думаю, є благословіння між поколіннями вчитися у старших людей. До речі, коли ще, ще сильна, ще впливова людина має піти на відпочинок. Вона розуміє, що старість вже підходить, але вона ще сильна. Але щоб не було запізно, я думаю, що таке поняття, як відпочинок, звичайно, воно зрозуміло з точки зору роботи, так? професії, посвячення в чомусь, кар'єри. Але якщо говорити з християнської точки зору, я думаю, що скоріше нам потрібно говорити не про відпочинок, а про вчасну зміну свого служіння, своєї діяльності, своєї посвяти. Тому що старість якраз має ті надбання, які не має молодісті, або в середніх роках людина не може. Наприклад, мати. наприклад, старість має досвід ось цих прожитих років. Але слабенькі ножки і ручки. Так. Але людина може змінити вид своєї діяльності, свого служіння. Наприклад, хтось активно служив, він був місіонером, він їздив, він працював, сім'я служила, дім служив. Так? Звичайно, людина в старості стільки не зможе зробити. Але ефективний місіонер він може ще більш ефективно в старості готувати нових місіонерів. Молитися за цих місіонерів, ділитися своїм досвідом, бути наставником і мати учнів. Зміна діяльності вчасно якраз позбавляє ось цих проблем, невчасно пішов або вже пішли його, так, його вже понесли. Розуміючи часи, я думаю, що з кожним десятком років людина має розуміти, до чого вона йде, і звідки вона має відійти. І я знаю благословенних людей, які в старості в 70-80 років їх декілька порад, важили набагато більше, ніж ціла купа діяльності. Тому що ці декілька порад, вони відкривали зовсім нові двері і можливості для молодих. В цьому було їхнє служіння. І воно вже відрізнялось від того, що вони робили раніше. Який період ми називаємо старістю? І чому деякі люди, яким 30. Або 40 років, вони вже вважають себе старими, або живуть як старі люди. Якщо ми читаємо Слово Боже, то ми розуміємо, що старість, наприклад, в часи Аврааму так. вимірялася іншими роками. Так? І люди жили 150 років і 170 років, і, звичайно, навіть тоді 70 років це не вважалося старістю. Сьогодні Мойсей пише і каже, що днів. Літ наших 70 років, при силах 80. Це означає, я, я вважаю, що старість це десь приблизно час, коли ми виходимо на пенсію, коли нас визнають вже фізично нездатними виконувати ефективну певну роботу. Але якщо говорити за духовний стан людини, так, то справді є люди, які можуть виходити на пенсію вже в 35, і вони вже все спробували. Вони вже, здається, всього досягнули, або зрозуміли, що не досягнуть, і втратили всякий смак до життя. Тому е, старість, я думаю, що е, з такої точки зору це е, скоріше стан душі, е, яка переживає, яка прагне чогось, або вона вже е, розчарована. Я перепрошую, це добре чи погано? Е, це погано. Бо справді є багато молодих людей, які в 30 років чи в 35 років. Вони самі себе вже зробили старими. Хоча це тільки, можливо, вони входять в зеніт для того, щоб почати серйозні справи. Тому для християнина такий вік і 40 років, і 50 років, я вважаю, що це не ті роки, де треба говорити я старий. Ми готуємося. Так, для 18-літніх ми можемо а бути А Якщо тобі старшими. молодь каже, шановний пастор, ви вже старий. Я ніколи від цього не комплексую. Раз, по-друге, я, я ніколи з цим не погоджуюся. Я не вважаю, що людині, якій 45 років, вона є, вона старша від них, вона старша. Но старий це оцей вік осені, коли вже як, як Лисяс пише, випадають зуби, очі не бачать, ноги не носять, руки не тримають. От, оце старість. І це біблійне визначення. І тому е, робити старими тих, які ще не є старі, я думаю, це не зовсім правильно. Це старші люди. Але старість це вже заключний акорд. А лайфхак від е, Валерія Антонюка. Поради. Як позбутись гріхів старості? Я думаю, що про це потрібно думати з молодості. Бо в з якого стар... віку? Як тільки ти починаєш про це думати. <сум> якщо ти бачиш старість, вже потрібно про неї думати. <сум> старості інших, ми маємо розуміти, що це незмінний Божий закон. Всі молоді, це тільки питання часу стануть старими. От. І тому для того, щоб в старості бути плодовитим, сочним, свіжим, про це потрібно думати з молодості. Це питання наших цінностей. Це питання наших стосунків з Богом, нашого духовного зростання, посвяти Богу. І коли ми думаємо про це в 30 чи в 20 навіть в старості ми позбудемося цих спокусів. Але ж немає часу. Коли немає часу, потрібно тим більше думати про це. Хтось вважає, що в 40 життя тільки починається, але я вже думаю про старість. В чомусь так, але. Що мені далі робити? В чомусь тільки починається. Я думаю, це е, гарний вік для того, щоб зупинитися, переосмислити. І в 40 вже можна добре аналізувати життя, те, що зроблено, і те, що має бути. І в 40 років можна зробити правильний поворот для того, щоб старість була багата. Багата й благословенна старість. Яка благословляє і віддає іншим. Ви знаєте, що в моєму житті є люди, і завжди були люди набагато старші від мене. Декілька наставників, яких я мав в своєму житті, різниця між нами була десь років 30, 20, навіть 40 в різні періоди. І коли мені було 25, а йому 65, я не все розумів. Але те, що вони віддали і вкладали в мене, я пам'ятаю по цей день і думаю, що багато в моєму житті я є тим, ким я є, тому що Бог діяв через них. І це мене примушувало думати про них. І я хотів би в старості бути таким же. З молоду я про це не думав. І я маю думати про гріхи старості. З чого я маю починати? Ну я вже говорив про те, що гріхи старості більше пов'язані із неправильною оцінкою себе. Людина незадоволена, оточуючими, і не розуміє, що корінь проблеми вона сама. Е, зрозуміло, що старість є різна. Хвороби потребують терпіння. І терпіння просто так не дається. Це практика нашого життя, це досвід нашого життя. От, е, це правильне сприйняття молодих, це правильна реакція на успіх молодих. І я думаю, що якраз от в цих питаннях старші люди мають до цього готуватись. Бо Бог нас навчає навіть і в 40-50 років, готуючи до цього. І коли він проводить цю школу підготовки, ми маємо здавати екзамени на відмінно. І тоді, коли прийде старість, ми не будемо комусь тягарем, а ми будемо благословенням. знаєте, є люди, помирають по-різному, є люди, які вмирають в досить важких умовах. Важкий фізичний стан. Але біля цих людей хочуть бути, тому що вони виявляють кращі християнські чесноти. Вони розкривають багатство християнської душі, яка вірила Господу. Я, як пастор, відвідую старших людей, які готуються до смерті. І я від них більше беру, ніж я їм можу дати. Не у всіх так, але багато з них, як справжні християни, і я бачу, що вони, вони перемогли, вони уникли ось цих спокус, вони не впали в цих спокусах. І навіть коли їм дуже важко, я думаю, чи зміг би я, от переживаючи таку біль в таких умовах, чи зміг би я так благословляти і мати такі близькі стосунки з Богом. І я, і я продовжую вчитися в них. Тому закладати потрібно з молодості, але в старості воно само собою. Принесе пліт. Останнє питання: Найвражаюче, найпливовіше людина похилого віку в вашому житті. Це мій батько, якого вже немає зараз. Він уже у Господа, він прожив 90 років. Але все своє життя він був для мене беззаперечним прикладом християнина, людини, яка служить Богу. Він навчив мене любити Бога. І він помирав у мене на руках. Це була глибока старість. А я би хотів закінчити життя з, таки, з такою ж впевненістю і в таких стосунках з Богом. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного тижня.